Це археологічний музей історичного факультету, який зараз слугує волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Студенти виносять 5 завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на схід. Цього разу у підрозділ аеророзвідки, що дислокується біля Маріуполя. Третьокурсник Денис Луковицький від початку навчання у вузі сплів 7 сіток. З самого початку мені особисто було досить складновато плести, тому що плететься квадрат, тобто від цієї балки до цієї балки, приблизно годин так 3, може, годинки 4. То спочатку було важко, але потім вже звик, зараз плету вже третій рік, сплетено вже особисто мною сіток так 7. Плетемо, само собою, для українських бійців, для української перемоги і заради власної ідеї. Студент першого курсу Володимир Горбач після пар приходить плести сітку. Каже, щоб робота вдалася, співає українських пісень. Тільки в тебе чай, я без тебе всі дні у холодній печалі. Тусується, звісно, з хорошими думками, то, що ну, наша сітка, наша спільна праця може допомогти хлопцям там на сході. Вони там воюють. Та, ну. Для них потрібний надійний тил. Жартуємо, заряджаємо сітки позитивом, думаємо, їм там віддасться ця енергетика позитивна на фронті. Від початку року маскувальні сітки студенти відправляють для воїнів на сході України уп'яте, повідомив доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 200 гривень. Це вартість тканини, сітки основи, власне, цієї плетеної скапованої нитки, ось яка достатньо надійна, яка не рветься, і вона рік, два, три служить. Найважливіший компонент – це студенти, які, власне, в'яжуть. Це основа. Далі, сітки нам, власне, тканину, два джерела. Перша – це студенти, які збирають простирадла, приносять їх сюди. Це одне джерело тканини, друге – це Заліщицька швейна фабрика «Надійне НТІ» і Підволочиська швейна фабрика. Вони шиють військову форму, відповідно, відходи виробництва, власне, тканин дають нам, і з цієї тканини теж плететься сітка. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини.